ефірі інформаційний випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Вітаємо вас. Далі коротко про таке. «557 випадків захворювань на кір зафіксовано у Хмельницькому за 3 місяці від початку року. Військові з Хмельниччини загинули в аварії під Києвом. Переможців другого міського конкурсу художніх робіт «Портрет моєї матусі» відзначили у Хмельницькому. 557 випадків захворювань на кір зафіксовано у Хмельницькому за 3 місяці від початку року. Про це каже начальник міського управління охорони здоров'я Борис Ткач. За його словами, Хмельницький у лідерах з кількості зареєстрованих випадків кору в Україні. Найбільше хворіють дорослі. У зв'язку з епідемією хмельничани без щеплень від кору не будуть допускатись до навчання та роботи. Подробиці далі у сюжеті. Своїй молодшій доньці хмельничанка Наталія Шмурікова щеплень не робить, бо вважає їх шкідливими, тому виступає за природній імунітет. Коли людина поцікавиться, з чого складаються щеплення, які побічні явища цих щеплень, наскільки вони можуть більше травмувати дитину, ніж зробити її здоровішою, то батьки такі замисляться, а чи варто робити щеплення, чи, можливо, варто перехворіти на кір і мати природній імунітет? Я не хочу, щоб мене хтось змушував робити щеплення моїм дітям примусово. Робити вакцинацію згідно з календарем щеплень, щоб у дитини був імунітет, планує Людмила Гоцюр. Вакцинацію дитини будемо робити для того, щоб дитина спокійно пішла в садочок і в школу вже потім, і вона не хворіла і не заражала дітей біля себе. План заходів Комісії техногенної безпеки з надзвичайних ситуацій передбачає імунізацію від кору нещеплених дітей та груп ризику серед дорослих, зокрема військових, медиків, педагогів, поліції та рятувальників. Про це каже начальник міського управління охорони здоров'я Борис Ткач. За його словами, в місті є достатня кількість безкоштовної вакцини. Є закон України про захист від інфекційних захворювань, який передбачає, з одної сторони, недопущення учнів, взагалі дітей в організовані колективи, якщо вони не щеплені, і недопущення людей, які спілкуються з великою масою інших людей, це в першу чергу ми зараз говоримо про педагогів, недопущення до роботи, якщо вони не щеплені. Недопуск дітей до освітніх закладів є грубим порушенням їхніх конституційних прав, каже київський адвокат Сергій Гула. Стаття 53 Конституції України чітко передбачає доступність освіти для кожного, а відповідне роз'яснення Конституційного суду чітко передбачено, що нікому не може бути обмежено в праві на доступ до освіти. Окрім того, стаття 6, якщо я не помиляюсь, профільного закону про освіту, чітко передбачає, що дитина в незалежності від стану здоров'я може відвідувати освітні заклади. Адвокат додає, порушується також профільні закони МОЗу. Закон України про запобігання інфекційним захворюванням чітко передбачений недопуск до дитячих закладів. Тоді як школи і дитячі садочки не є дитячими закладами, а освітніми закладами. Тому на сьогодні недопуск нещеплених дітей є порушенням цього профільного закону. Листи з міністерств не є нормативними документами, що визначають права чи обов'язки громадян. Тому посилання на них є правовою безвідповідальністю, каже адвокат. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр. Нагадаю, на Хмельниччині 1 квітня оголосили початок спеціальної операції щодо захисту населення від кору, яка діятиме до 26 травня. В її рамках проводитимуть роз'яснювальну роботу з батьками та вакцинуватимуть нещеплених дітей та дорослих. Військовослужбовці з Хмельниччини загинули у дорожньо-транспортній пригоді у Києві. Аварія сталася сьогодні вранці на столичній окружній. Про це повідомив прес-секретар військової прокуратури Центрального регіону України Андрій Кісільов. За його словами, автомобіль ВАЗ з військовими на швидкості влетів у припарковану вантажівку. Наразі причини та обставини аварії встановлюються. На початку 7 години ранку на окружній дорозі в місті Києві сталася аварія. За попередніми даними, водій не справився з управлінням. За кермом був капітан Збройних сил України і в машині був ще солдат.
їхньої військової частини, які повертались з навчання з зони ООС. Наразі військова прокуратура Київського гарнізону проведе досудове розслідування інциденту і, на жаль, обидва в результаті ДТП загинули. Прощання із загиблим військовим Володимиром Ковалем відбудеться завтра, 11 травня, о 14:00 у Хмельницькому будинку ритуальних послуг на вулиці Толстого. Про це повідомила координатор Центру допомоги учасникам АТО в області Наталія Дзекар. Нагадаю, 8 травня на Сході загинув військовослужбовець Хмельницького. Це командир відділення 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Загинув він від важкого поранення під час обстрілу під Павлополем Донецької області, розповідає Наталія Дзекар. Військовому виповнився 51 рік. Перший дводенний фестиваль оркестрових шоу сьогодні стартував у Хмельницькому. Участь у ньому беруть духові оркестри України та колективи мажореток Хмельницького та Угорщини і барабаниці Одеси. Відбувається захід за підтримки Українського культурного фонду, а у тендері на технічне забезпечення фесту виграло вінницьке підприємство. О 17-й годині оркестри розпочали дефіле з центру міста до майданчику біля кінотеатру Шевченка. В місті Хмельницькому є єдиний в Україні професійний колектив мажореток «Альфа», який представляє на міжнародній арені власне нашу державу. Ну і без сумніву досвід Хмельницького муніципального естрадно-духового оркестру, оркестру Нацполіції в Хмельницькій області і наших мажореток, які є безпосередніми учасниками міжнародних фестивалів схожого типу, привів нас до того, що ми вирішили зробити у Хмельницькому такий фестиваль. Зараз такий час, що мистецтво потрібне нам тут. От, звичайно, якщо є запрошення, ми приймаємо їх і беремо участь у фестивалях або інших мистецьких акціях за кордоном. Але з останніх кілька років ми більше працюємо в Україні, оскільки ми розуміємо, що культура зараз мусить піднімати, підтримувати нашу націю. Це завжди плюс, тому що постійно для себе почерпаєш щось нове. І, можливо, навіть є такі моменти, що і щось запозичаєш в свою практику. Тут у 21-й годині розпочнеться вечірнє шоу «Місто не спить». Завтра перше арт-мажор-шоу продовжиться. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини «Поділля-Центр». Додаткові тролейбуси курсуватимуть 10 та 11 травня у Хмельницькому у зв'язку із проведенням фестивалю оркестрів. Про це повідомив директор міського комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, додаткові тролейбуси курсуватимуть з 23:30. За напрямками мікрорайон Озерна, автостанція номер 1 до зупинки Катіон, вулицями Інститутської та Львівське шосе, мікрорайони Ракове, Гречане, Дубове. Вартість проїзду становитиме 10 гривень. На Південному Бузі чоловік ловив рибу сіткою. Про це повідомив керівник рибоохоронного патруля області Андрій Полудняк. За його словами, інцидент стався поблизу селища міського типу Меджибіж Летичівського району. Рибак завдав збитків рибному господарству у розмірі 748 гривень. Чоловік зловив 44 рибини. Нагадаю, з 1 квітня на Хмельниччині діє нерестова заборона. За перший тиждень травня порушники завдали збитків рибному господарству області на суму 3646 гривень, додає Андрій Полудняк. Інспектори зафіксували 11 порушень, 5 з яких грубі. Загалом вилучили 20 кілограм риби. Переможців другого Хмельницького міського мистецького конкурсу художніх робіт, присвячених Дню матері, відзначили у обласному центрі. Учасники змагань – вихованці мистецьких шкіл Хмельницького віком від 6 до 16 років. На конкурсі виставці представили 65 кращих робіт переможців. Нагородження відбулося у виставковій залі Хмельницької дитячої школи образотворчого декоративно-прикладного мистецтва. Більше у сюжеті Тетяни Ворожцової.
Учасниці конкурсу Гані Багні 6,5 років. Для мистецького змагання вона намалювала акварелью та гуашю маму та себе. Червоний, білий, жовтий, голубий, зелений, світло-зелений і синій. Це вона якось ще зналася, я її так любила. Ольга Ярошенко представила на конкурс роботу викину гуашю кісточками, маркерами та коректором. Дівчина каже, подобається комбінувати різні техніки. Моя мама, вона художниця, вона малює. І я зобразила те, як вона займається своєю роботою, справою. Я хотіла, щоб тона між собою були поєднані і вони не були різнокольорові, а щоб мали одну гаму. Тому я вибрала червоний, чорний та жовтий у свою гаму, коричневий тона. За словами мистецтвознавиці Людмили Рожко-Павленко, діти розпочинають малювати маму з трирічного віку. У маленьких дітей це зазвичай образ мами – це велика голова, гарні очі, посмішка, а у дітей постарше – це мама і професія, мама і становлення до життя, і тому ставлення до життя. І тому це знайшло відбиток у цій виставці, в цьому конкурсі. Абсолютно все бачення дітей, як би вони показали маму в різний вік. Учасники конкурсу «Портрет моєї матусі» різного віку. Голова журі Олександр Гуменчук каже, щоб визначити переможців, переглянули понад 360 робіт, з яких обрали 65 кращих. Всім членам журі роботи присилались по інтернету, і кожен окремо обирав найкращі роботи по категоріям віковим і напрямкам – графіка, живопис, композиція. Та хоч і кожен оцінював окремо, але більшість голосів співпала. Найгарніші роботи важко оцінити. Всі роботи зроблені з любов'ю до мами. На конкурсі представлені роботи виконані гуашю, акварелю, акриловими фарбами. Оцінювали їх за певними критеріями, пояснює Олександр Гуменчук. А саме – гармонія та поєднання кольорів. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр. Сьогодні стартувала ралі-фортеця-2019 у Кам'янці-Подільському. Це спортивне міжнародне змагання, повідомляє заступник міського голови Кам'янець-Подільської міськради Вадим Савчук. Участь у ралі беруть екіпажі з 6 країн світу. На сьогоднішній день вже зареєструвалося близько 45 екіпажів. З Польщі, з Литви, з Латвії, з Німеччини, з Чехії, плюс українські екіпажі. Вже рівно 45 екіпажів є, які будуть змагатися. Це Кубок України. Сьогодні проходить цілий день реєстрація учасників в міській ратуші в старому місті. Ралі-фортеця триватиме 3 дні. Сьогодні реєстрація учасників, завтра та в неділю – змагання, додає Вадим Савчук. В неділю вже наступний етап проведення гонки буде відбуватися в Кам'янець-Подільському, в Донецькому районі. Це села Вербка, Сахкамінь, Гуменці, Маків, Балин. Також по схемі з 9 до 6 години цілу неділю будуть проходити змагання. А вже урочисте нагородження переможців буде відбуватися в неділю з 5 години у нас в старому місті на Ратушній площі. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось!